Ну, у нас порядок везде. Ну, бачите, оце моя Євка, їй 8 місяців, вона родила вже. Їй самі 8 місяців, я вже родила? Да, а не рано ли? Ну, зараз сучасна молодуша. Як вийшло? А ну, візьми. А це як? Її дітки. Та Єва. Це такі дівці, вони красиві. А всього у вас 13 їх було? Так. Да. Так ви кошача мама? Так. Да. А приблужилося, як я кормила? Якось ми підкармлю, їм люди побросали, і кожен вечір ходиш. Це віслоушки, бачите? А я дивлюся, що багато всяких тварин бігає. Все. Ну, по ми здомні, ну ми кормимо. Угу. Ми кормимо. Ми отут воїмо це на оцих, ну, тут дом ніхто не живе, ми їм давали весь час їжу, от, тому що, ну... Свої. І собаки, і коти бігають. Да? Ну, треба ж їх кормити. Да. Ну, жалко, що це, яке воно не є. Ну, живе суще. Вони маленькі, ще їм тільки три недільки. Голубоокі. Так. Да.